Тейлор Свіфт стала людиною року за версією Time. Вона дала велике інтерв'ю журналу, в якому вперше поділилася деякими подробицями з її багаторічного конфлікту з Кан'є Вестом, а також подробицями початку її стосунків з Тревісом Келсі. Кіліан Мерфі та Марго Робі під кінець 2023 року зробили нам подарунок і просто втілили в життя Барбенгаймер завдяки своєму інтерв'ю на Actors on Actors на каналі Variety. У Селени Гомес новий бойфренд, і вона отримує за це хейт. Біллі Айліш камінаутнулась, а Флоренс П'ю поповнила список селеб, в яких щось прилетіло, поки вони були на сцені. А ще я не могла не показати вам ось цю фотку, котру запостив Райан Рейнольдс, замінивши обличчя своєї дружини на своє, а обличчя Тейлор на обличчя її бойфренда Тревіса Келсі. Райан, як завжди, нічого не міняється в поведінці найбільшого пранкера Голлівуду. Всім привіт, вітаю вас на каналі Джульєти. Сьогодні ми поговоримо про все це і навіть трохи більше. Так що поїхали! Якщо вам останнім часом потрапляло на очі щось таке незрозуміло, якесь рожеве місто, то ні, це не з Барбіленду до нового фільму про Барбі. Це промо нового альбому Нікі Мінаж «Pink Friday 2» – «Рожева п'ятниця 2». І створили цю рекламу навіть не піарщики Нікі, а її фани, котрі називають себе «Барбс». За допомогою штучного інтелекту вони розробили віртуальний концепт міста, в якому є все, що вам захочеться, і зафорсили цей тренд в екститорі. До флешмобу доєдналися одразу різні компанії. Так, наприклад, Axe хоче бути офіційним запахом Гаг-Сіті, а WeThings побудували свою ферму. Мені загалом подобаються такі флешмоби. Вони часто відбуваються і у нашій частині Твіттера, в Укртві. Останній такий масштабний флешмоб, я пам'ятаю, був минулого року, коли вперше бахнули Кримський міст. Тоді всі наші розетки, Укрпошти, Нові пошти фотошопили свої вивіски на ластівчине гніздо. Так, власне, і тут відбувся той самий двіж. Президенткою міста, звісно, одразу обрали Нікі, і вона навіть сама відреагувала на цей флешмоб. Викатила твіт про те, що всі пристібніть паски, ми летимо в Гаг-Сіті. До речі, щодо самого альбому, не всім він прийшовся до душі. Багато хто висунув претензії, що їм не вистачає поп-звучання у цьому альбомі, що він більш такий реп, бо суть в тому, що його порівнюють з найпершим дебютним альбомом Нікі, котрий і називався Pink Friday, рожева п'ятниця, але без цифри. А також я бачила зауваження, типу, дуже якось дивно, що на альбомі нема жодного колабу з іншими фімейл-співачками. Ну, з однієї сторони я з цим погоджуся, адже мені особисто набагато більше подобається саме жіночий вокал, жіночі гурти, їх в мене більшість в моєму плейлісті. Але, ну от, Нікі сама виконавиця, сама та, хто написала цей альбом, бачить його саме так. Так що, хто ми такі, щоб їй щось щодо цього казати? До речі, я все ще не сказала, що означає саме слово «гаг». На сленгу це перекладається як звуки, коли тебе нудить. Тобто такий блювотний рефлекс. Буквально. If you know what I mean. Дюна 2 вже почала свій промоутінг-кампейн, і почала вона його саме з Бразилії, де Дені Вільньов показав фанам перші 10 хвилин фільму. Всі, як завжди, були неймовірно гарні, Зендея в такій цікавій сукні з раком, дуже незвично, але прикольно. Тімоті якось щось зачіску змінив, мені так здалося. Зазвичай, мені здається, він носить все волосся більше так назад, а тут це виглядало якось наче пробор посередині. Але то все лірика. На цій панелі в Флоренс П'ю щось кинули і попали по обличчю, по оку навіть. Власне, так Флоренс наприкінці року поповнила список селеб, в яких щось кидали, поки вони були на сцені. Якщо пам'ятаєте, в Бебе Рексу так кинули мобільним телефоном, що вона навіть зупинила концерт, і в Карді Бі кидали бутилкою води. Вона там, правда, відповіла тим, що кинула в ту дівчину мікрофоном. Так. Я лише можу тільки уявити, наскільки це неприємно і неочікувано отримати щось в обличчя, коли до цього ти стояв і казав цим людям, наскільки тобі приємно бути в їх компанії і відчувати їх підтримку і тепло. Так що, люди, за можливості не кидайтесь ні в кого нічим, бо це не дуже круто. Біллі Айліш камінаутнулась як bisexual queen.
в якому вона, власне, підтвердила чутки, що кружляли навколо її сексуальної орієнтації. Так як випуск був присвячений її роботі над музикальним відео на пісню, котра стала остом до Барбі «What was I made for?», Біллі пояснює в цьому інтерв'ю скритий сенс, котрий вона закладала в цей саме кліп і пісню. Якщо ви пам'ятаєте, в тому відео Біллі перед нами предстає в доволі такому дівочому, дівчачому образі, короткій сукні і загалом у вигляді 60-х перебирає ляльковий одяг, котрий потім виявився не просто ляльковим одягом, він виявився старим одягом Біллі. Оверсайзні футболки та мішкуваті штани. Вона сама пояснює це так, що протягом свідомої частини свого життя вона постійно намагалася сховати своє тіло від людей. Була недостатньо впевнена в собі і своєму тілі і не хотіла показувати себе іншим. Крім цього, вона пояснює, що більшу частину свого життя вона не відчувала спорідненості з жінками, а також боялася, що нею знехтують саме жінки. Я ніколи не могла повністю відчути свою приналежність до жінок. Я люблю жінок. Мене тягне до жінок як фізично, так і духовно. Але я також лякаюся їх краси і жіночності. Власне, ці слова і підтвердили те, що фани давно думали, що Біллі не є гетеросексуальною. Пізніше на червоній доріжці івенту від Variety вже тиждень не вщухають розмови, котрі крутяться навколо нещодавнього інтерв'ю Біллі для Variety. Детально пояснила свої слова, щоб не було таких двозначних трактувань. Тому і запитала, чи не була ця стаття, чи не були ці слова таким камінаутом, на що Біллі, власне, і підтвердила, що так, це був він. А на наступний день Біллі позбулася в інсті близько 100 тисяч фоловерів, котрі не оцінили того, що Біллі виявляється не стрейт. Ще через день Біллі викатила пост, в якому була явно роздратована запитаннями ведучої на червоній доріжці, буцімто та змусила її зробити камінаут проти її волі, замість того, щоб поговорити про щось, що дійсно важливе. Ну, Біллі, людям, як виявилося, дійсно важлива твоя орієнтація, і якщо вже ти сказала А, то кажи і Б. Ну і, власне, цим своїм постом вона і розставила всі крапки над «і», написавши, що вона любить не тільки хлопців, а й дівчат. І все, залиште мене в спокої, і взагалі ідіть дивіться моє відео на пісню «What was I made for?». Я люблю Біллі Айліш, я слідкую за її творчістю, але я ніколи не задумувалась про її орієнтацію, до мене навіть ніколи не доходили чутки про те, що хтось вважає її не стрейт. Але, як з'ясувалося, чутки ходили вже давно, що вона належить до ЛГБ-ком'юніті. І сама Біллі пише, що типу думала, що це очевидно, що вона не стрейт. Ну, мені було не очевидно. Так що не для всіх, Біллі, не для всіх. Але тепер ми знаємо точно і можемо жити спокійно. Селена Гомес зустрічається з продюсером Денні Бланко, і вона сама підтвердила це. Трохи хронології. 3 грудня один з фан-аккаунтів опублікував пост з фоткою Денні та Селени з приписом «Селена, вочевидь, у відносинах». Селена прийшла туди в коментарі з єдиним коментарем «Facts», тобто «факти», тобто «це факт». Потім 7 грудня інший фан-аккаунт Селени запостив те саме фото Селени та Денні. І Селена і туди прийшла в коментарі, де вже остаточно підтвердила, що вона зустрічається з Денні, що вони разом, словами «Він абсолютно все для мого серця» і що з ним вона неймовірно щаслива. В мене лише 2 зауваження. Селена дуже часто, як на мега-селебу, ходить під чужі пости в коментарі, а по-друге, ну, наче вони разом менше місяця, а він вже все для неї, для її серця. Якось підозріло. Ну а вчора Селена вже зі свого аккаунту в своєму сторіс запостила фотку, де вона з Денні в його обіймах. Так що в нас таки точно сформувалася нова селебська парочка, і ми можемо за них тільки порадіти. Але не всі вирішили радіти за Селену та Денні. Під цими постами на фан-сторінках є дуже багато коментарів на кшталт того, що Денні дуже негарний і взагалі Селена має підвищити свої стандарти. І ми могли б сказати, що це насправді норм ситуація. І нащо зважати на хейтерів, бо вони будуть
завжди, але цікавим тут є саме коментарі Селени, котрі, ну, трохи не той во. Як, наприклад, її відповідь на те, що він негарний. Ха-ха-ха, в мене ботоксна дупа, дівчино. What? Або абсолютно безглузде повідомлення від фанатки, що вона була б з Денні тільки за умови, що в нього піструн 30 сантиметрів, на що Селена така: «Я також». Це значить, він таки 30 сантиметрів? Ще її відповіді на коментарі про те, що вибір чоловіків у Селени залишає бажати кращого, і вона така: «Так, вони всі лохи». І далі багато коментарів, абсолютно безсенсовних, беззмістовних, дуже дивних, що навіть багато хто подумав, що Селену взламали. Чи взагалі таке можливо взламати акаунт з галочкою, тобто підтверджений офіційно? Ну і моє улюблене, після всіх цих перегаркувань з фанами і хейтерами, бо да, там фанам також дісталося, вона написала в коментарях, що видаляє Інстаграм на деякий невизначений час. Це вже всоте. Але через годину після цього вона знову лаялася в коментарях. Можливо, припускаю, що у Селени черговий епізод манії, бо в неї начебто діагностовано біполярний розлад, але навряд чи ми дізнаємося всю правду. Загалом, ще вам так трохи здорового глузду, кажуть, що Денні був присутнім на дні народження Селени ще у липні місяці, і, можливо, їх відносини розпочалися саме тоді. Тим паче, що в одному зі своїх дивних коментарів Селена щось писала про 6 місяців. Хоча от донедавна Селена казала, що в неї нікого нема, вона не в відносинах, вона навіть знімала такі, ну, дурні тіктоки під музику про те, що в неї немає бойфренда. Guess who has a boyfriend? Not me, bitch. Y'all be safe out there. Хто її розбере взагалі? Ще, до речі, їх така точно підтверджена інтеракція – це те, що Денні Бланко продюсував її останній сингл «Single Soon». Ну, вже точно не сингл. Так що вітаємо парочку, мабуть, I guess, I don't know. Просто дуже все хаотично і незрозуміло. Поговоримо з вами трохи про моє улюблене інтерв'ю останнього часу, не таке улюблене, як з Тімоті Шаламе. Це Марго Робі та Кіліан Мерфі на Actors on Actors. Чудове інтерв'ю. Кіліан дає стійкі вайби інтроверта зі своїми А Марго такий захоплений екстраверт, котрий зустрів свого улюбленого кумира, улюблену зірку. Вони там багато говорили про зйомки в Опенгаймері та Барбі. Трошки навіть обговорили феномен Барбенгаймеру. Марго також розкрила таємницю, що їй, як продюсерці Барбі, за півроку до прем'єри подзвонив продюсер Опенгаймеру з запитанням, а чи не хочуть вони, Марго, перенести дату прем'єри Барбі, щоб не бути з Опенгаймером в один день. На що Марго сказала, що якщо вони бояться виходити з ними в один день з їхньою Барбі, то це їм варто обдумати іншу дату. Власне, як ми знаємо, всі лишилися на своїх запланованих датах, а ми завдяки цьому отримали найепічніший дует 2023 року. Також Кіліан розповів про його роботу з Ноланом, що вони разом вже працюють близько 20 років, але саме «Опенгаймер» – це перший фільм, де Кіліан Мерфі зіграв головну роль у Нолана. Ще він згадав свою підготовку до ролі Роберта Опенгаймера, що хоч у Кіліана і був доступ до всіх архівних відеозаписів Роберта Опенгаймера при житті, як він працював, як він проводив лекції, він, Кіліан, не хотів повністю копіювати голос і манеру Роберта, бо сам Кіліан, за його словами, дуже поганий в цих копіюваннях, в цих імітаціях. Але те, що він хотів точно, це передати саме характер фізика через інтонацію,
рухи і навіть позу. Окрім цього, було цікаво дізнатися, що так як Нолан, він Опенгаймера знімав повністю на натурі, він навіть спромігся знімати в тому самому закритому містечку Лос-Аламос в штаті Нью-Мексико, в котрому, власне, і створювали бомбу, в котрому, власне, і знаходився той проєкт. Ба більше, вони навіть знімали в тому самому домі, в тому самому будинку, де жив Роберт зі своєю дружиною Кіті. Кіліан каже, що саме це й допомогло йому в його ролі, адже навіть ті стіни дихали пам'яттю і енергетикою самого Опенгаймера. В свою чергу Марго розповідала про її підготовку до ролі в Барбі і каже, що це було чи не найскладніше в її житті. Загалом ця роль стала викликом для неї, адже вона не знала, за що саме їй вхопитися, за що саме їй зачепитися при підготовці. Вона каже, що в неї не було зовсім розуміння, як це бути лялькою, як це зіграти ляльку, що саме лялька повинна робити. Марго розповідала, що намагалася використовувати один з акторських методів, де вона мала уявити себе якоюсь твариною. І вона каже, і тут я стою, типу, рожевий фламінго, але все одно толку з цього нуль. Це ніяк не допомагає їй, це не дає їй відчути себе Барбі. Бо Барбі не фламінго. Коротше, через кілька тиждень своїх таких страждань вона звертається до Грети, до режисерки Барбі, котра вімкнула їй документалку про жінку, у якої повністю відсутня уява, у якої нема ось цього внутрішнього монологу. І тут Марго каже, в моєму мозку клікнуло, що ось воно, я маю грати людину, у котрої нема абсолютно уяви. Тобто, я маю дивитися у вікно і бачити просто те, що знаходиться за вікном. Жодних зайвих думок. Тобто бути відкритою світові без жодних зайвих думок, вагань, переживань, без цього внутрішнього монологу. Тобто от, що бачу, те співаю. Дуже насправді це цікаво, я навіть подумати не могла, що існують люди, котрих нема одночасно в голові оцієї купи 100-500 тисяч думок одночасно. Знаєте, як про все і ні про що водночас. Також Кіліан та Марго трохи затронули можливість продовження своїх найуспішніших проєктів. Марго виявилася фанаткою Peaky Blinders, гострих картузів, як і я. Обожнюю взагалі, просто найкращий серіал. Вона запитала у Кіліана, чи планується продовження, не у вигляді нового сезону, а у вигляді фільму. Тому що десь такі чутки ходили, десь я це вже чула. Так от, вона запиталася у Кіліана, чи буде продовження, адже це несправедливо, що Томас Фокін Шелбі просто уїхав на коні у захід сонця. Мерфі каже, що це якраз таки найбільш справедливий, нормальний, епічний фінал його героя. Таке, можна сказати, найбільш ідеальне закінчення. Але він повністю відкритий до нових ідей щодо цього персонажу. І з радістю повернеться до ролі голови банди, якщо така можливість буде. Щодо Робі, вона б з радістю зіграла ще в якомусь проєкті Грети, але вони своїм фільмом сказали абсолютно все, що вони хотіли сказати. І тому Барбі 2 на нас навряд чи очікує. Але на нас може очікувати спін-офф про Кена. У нещодавному інтерв'ю для 60 Minutes Грета натякнула, що такий спін-офф історії про Кена можливий тільки через і завдяки бешеній популярності персонажа Райана Гослінга, бо він зміг надихнути і вдихнути життя в такого марного бойфренда Барбі і просто відкрив в нас усіх свою Кенерджі. До того ж, Грета сказала, що в неї ще купа матеріалу є на Кена, просто писати не перебувати. Писати. Але навряд чи спін-офф буде найближчим часом. Та якщо він все ж таки і буде, то мені здається, це якось вбиває саму ту основну ідею про Барбі. Основну ідею і сенс, котрий нам показали у фільмі. Не знаю. Хоча я б дуже хотіла ще раз подивитися на Райана Гослінга у ролі Кена. Це було дійсно феноменально. Цікаво, чи номінують його на Оскар за цю роль. Загалом, це інтерв'ю на Actors on Actors було чудовим. Знайти його ви можете на каналі Вера. Дуже раджу до перегляду. Воно було таким, знаєте, ідеальним завершенням як і року, так і найбільшого позитивного протистояння 2023-го. Барбенгаймеру. Ні, реально, те, що вираються, дали нам саме цих акторів разом, вони знали, що це буде розрив. Молодці!
От що значить, чують і розуміють людей. До речі, окрім Кіліана та Марго, в Actors and Actors є вже інтерв'ю Роберта Дауні молодшого та Марка Руфало, Енн Хеттеуей та Емілі Блант. Буквально нам знову дали «Диявол носить Прада». І ось вчора вийшла розмова Рейчел Зеглер та Холі Бейлі. Чи Хейлі Бейлі? Я постійно плутаю, як правильно казати її ім'я. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарі. Так що повторюсь, Variety прямо нас порадували перед Різдвом. Тейлор Свіфт стала людиною року за версією журналу Time. На обкладинці вона, до речі, зі своїм котом Бенджаміном Баттоном. За однією з можливих версій, чому обрали саме її, називають те, що Тейлор цього року стала мільярдеркою завдяки своєму суперуспішному ера-туру. Звучить так, наче вона купила собі місце на обкладинці, але ні, це не так. Суть в тому, що вона досягла, якщо так можна виразитися, піку своєї популярності саме цього року, і це вилилося як в її статках, так і у відзнаці від такого поважного видання. Навіть у статті про неї в цьому журналі йдеться про те саме, що, типу, якщо ви досі скептично налаштовані щодо постаті Тейлор як людини року, подумайте, а як часто ви чули про Тейлор цього року? Як часто ви бачили фото Тейлор, скролячи новини на своєму смартфоні? І навіть я, не будучи однією з Swifties, не будучи фанаткою Тейлор, цього року саме Тейлор була в моїх думках такою Римською імперією. Не було дня, щоб я про неї не подумала. Наразі її творчість навіть будуть вивчати в одній з гарвардських наукових програм. І мені здається, це є таким безпрецедентним явищем. Поправте мене, якщо я помиляюся, але я не чула про академічне вивчення творчості саме сучасних популярних артистів. Ну а чи доцільно це чи ні, покаже нам тільки час. Торкнулися в цій статті вони також її знаменитого скандалу з Кані Вестом. Скандал довжиною в 14, майже 15 років. Боже, ми можемо хоча б один випуск провести без Кані. Я маю вас ввести трохи в курс справи, провести, так би мовити, по визначним датам і подіям, таким пунктам цієї медіа-війни. Почалося все у 2009 році, коли Тейлор отримувала винагороду VMA за найкращий відеокліп. Тоді Кані запригнув на сцену, перебивши її acceptance speech, її промову, і почав кричати, що Тейлор не заслуговує на це визнання, бо Бійонсі зробила найкращий відеокліп взагалі за всі роки. Того ж вечора Тейлор, котра була буквально на початку своєї кар'єри слави та визнання, сказала журналістам, що вона стояла там на сцені, раділа моменту своєї слави, потім я зраділа, що я на одній сцені з Кані Вестом, а потім я перестала радіти. Пройшло 7 років, протягом яких Кані встиг вибачитися, надсилав Тейлор квіти, вони зустрічалися на різних івентах, і начебто все було добре, поки у 2016 році Кані не випускає свій знаменитий трек «Famous», в котрому є така строчка. «Я думаю, в нас з Тейлор може бути секс. Чому? Бо я зробив цю біч відомою». І щоб уникнути всіляких різночитань, що, можливо, це він не про Тейлор Свіфт, він одразу викатив кліп на цю пісню, в якому використав ляльку, оголену ляльку Тейлору, з котрою лежав в одному ліжку, і там він був, до речі, зі своєю тодішньою дружиною Кім. Ба більше, він написав в Твіттері про те, що в нього дозвіл на ці строчки, взагалі на цю пісню, від самої Тейлор. На що Тейлор публічно висловилася, що ніколи не давала дозволу на такі непристойні речі, але тут, в свою чергу, влізла Кім і виложила відео телефонної розмови Кані Веста та Тейлор Свіфт, на якому начебто Кан'є отримав вербальний дозвіл від Тейлор на використання її імені саме в такому руслі. Тейлор пригадує, яка купа гівна на неї тоді вилилася від фанів і від взагалі всіх, тому що всі повірили саме Кан'є та Кім і назвали Тейлор брехухою та шукательницею слави. А суть була в чому? Відео, котре опублікувала Кім, було відредагованим. Тобто сам дзвінок між Тейлор та Кан'є був, але на ньому, під час цього дзвінка, Вест не пояснював, що саме, про що саме буде йтися у пісні, що він буде називати Тейлор біч. Він лише сказав, що він планує зробити пісню про Тейлор,
і вона їй має сподобатися. В статті Тейлор каже, що це падіння з п'єдесталу слави було дуже болючим для неї, і що вона була дуже наївною, за що, власне, і поплатилася. Вона на рік поїхала до іншої країни, де закрилася в будинку і не виходила звідти, ні з ким не спілкувалася, майже не виходила на вулицю, намагаючися прожити цей біль у один їй відомий спосіб – творити нову музику. Її наступний альбом Reputation, він був, власне, саме про це. А у кліпі Look What You Made Me Do вона робить відсилку на всю цю ситуацію, а також використовує зображення змій. Бо люди тоді спамили її в коментарях саме цим емоджі змією, натякаючи на те, що вона змія, брехлива змія. До речі, справжній запис дзвінка між Тейлор та Кан'є був злитий у мережу у 2020 році. На ньому Кан'є просить Тейлор промоутити його новий трек в її твіттері. На питання Тейлор, навіщо їй це робити, він каже, що там буде строчка про неї. Тейлор насторожується і питає, що саме це буде за строчка. Кан'є каже, щоб вона не переймалася. Це улюблена строчка його дружини. Ну і так далі. У підсумку Кан'є не отримав жодного погодження від Тейлор. Більш того, він сказав, що строчка про біч – це взагалі не про неї, взагалі не про Тейлор. Але, мабуть, злиття цього відео через рік після всього скандалу не дало ніякого профіту, тому що, як то кажуть, damage is done. Зате зараз, після виходу цієї статті в Time, аккаунт Кім просто заспамлений емоджами змії. Да, власне, знаєте, я не здивована. Я думаю, що ідея викласти відредагований нелегальний запис розмови між Тейлор та Кан'є належала саме кимусь. Це якось дуже очевидно. Також з цієї статті ми дізналися, що Тревіс Келсі та Тейлор Свіфт почали зустрічатись задовго до її першої появи на його грі. Та-дам! Отакої. І ніхто про це не знав, не здогадувався. Ми всі вважали, що це була їх перша інтеракція. А воно он як вийшло. Ну просто, знаєте, конспірологи вищого рівня. Вона сказала, що вони почали зустрічатися одразу після того подкасту Тревіса, на якому він хотів дізнатися номер Тейлор, щоб віддати їй браслет дружби, котрий він сам зробив. Ми не настільки крейзі, щоб влаштовувати наше перше побачення на грі Тревіса на очах у стількох людей, відповіла Тейлор на загальну думку про те, що саме та гра стала визначною, вирішальною для них. Ще з цієї статті я нарешті дізналася, чому ми маємо перевипущені перші альбоми Тейлор під додатковою назвою «Версія Тейлор». Ви мали бачити у своєму Spotify чи Apple Music її пісні, її альбоми старі, але з надписом «Taylor's Version». Виявляється, коли вона змінила лейбл, старий лейбл продав всю картотеку її пісень іншій людині. І не аби якій, а другу Кані Веста. Відчуваєте, да? Всю проблематику ситуації, скажімо так. Для Тейлор, як вона каже, це був черговий удар, але вона стойко його витримала, вирішивши повністю переробити всю свою роботу і таким чином поновити свої права на свої же пісні. У скорому часі на нас, до речі, чекає перевипуск альбому Reputation, одного з моїх улюблених альбомів у Тейлор. Я прям чекаю на це, бо мені дуже знову хочеться почути, як вона дісить Кані. Загалом стаття вийшла цікава, не така, як про Тімоті Шаламе, але може то просто я люблю Тімі більше, ніж Тейлор. Як завжди, посилання на неї буде в описі під відео. Анджеліна Джолі планує йти з Голлівуду. І взагалі вона б не ставала акторкою, якби її акторський шлях розпочинався зараз у 2023-му. Про це вона повідомила Wall Street Journal, що наразі в її житті забагато стресу, що вона навіть помітила, як почав змінюватися її голос. Коли вона починала грати в продовженні Малефісенти, в другій Малефісенті, Анджеліна зрозуміла, що вона говорить абсолютно в іншому регістрі, ніж було до цього. Моє тіло дуже погано реагує на стрес. В мене піднявся цукор, а також в мене був параліч ліцевого нерву через півроку після того, як я подала на розлучення. Загалом, причиною цього постійного стресу, в якому вона живе зараз, вона називає нездорову увагу до своєї персони після того, як їх подружнє життя з Бредом Піттом закінчилося. Наразі вона навіть не веде соціально активного життя в своєму місті, в Лос-Анджелесі, не читає пресу, бо, як вона сама каже, все, що вона могла прочитати про себе, вона вже давно прочитала. Також, найбільше за все, вона зараз мріє повністю відійти від своїх справ
і переїхати жити в її будинок у Камбоджі. Головне – подалі від Голлівуду, бо називає Голлівуд дуже токсичним і нездоровим місцем для життя. Та не переживайте, найближчі фільми, які ми побачимо з Анджеліною, вони будуть, вони в розробці. Один з них – це фільм «Марія» про оперну співачку Марію Каллас, точніше про останні турбулентні дні її життя. А також в цьому інтерв'ю для Wall Street Journal Джолі повідомила, що на нас чекає «Малефісента 3» та підтвердила свою участь у проєкті. Взагалі, дійсно, я помітила, що починаючи з 16-го року, з моменту початку цього довгого розлучення з Бредом Піттом, ми не часто бачимо Джолі на екранах, у фільмах. І, власне, Анджеліна це і підтверджує, що вона не відчуває себе собою вже близько 10 років і хоче віднайти себе заново і стати на ноги. Але для цього вона потребує більш спокійного та приватного життя подалі від Лос-Анджелесу. А ще на нас чекає нова роль Кім Кардашян. Після того, як критики схвально прийняли її гру в останньому сезоні American Horror Story, Кімуська не планує зупинятися і, за чутками, може стати головною зіркою нового шоу, нового ТВ-шоу, нового серіалу від Райана Мерфі, котрий і знімав American Horror Story. До речі, це нове шоу, кажуть, він написав спеціально під Кім. Начебто цей майбутній проєкт буде про юристів, і Кім в ньому має зіграти адвокатесу з розлучень. Цікаво, що роль дещо перекликається з реальним життям Кім, адже окрім того, що вона в нас мега-інфлюенсерка, Кім ще й юристка. Пішла по стопах свого батька і стала адвокатесою з кримінального права. Так що, хоч проєкт серіалу поки що в розробці, вони на етапі кастингів, Кім шукає собі акторів в свою юридичну фірму. А от те, що нам точно відомо, що вона і її мати виступають продюсерами цього нового шоу, котре буде показано на їх домашньому каналі Hulu, на якому і йде їх реаліті-шоу The Kardashians. Окрім цього, ми знаємо, що прем'єра серіалу планується на кінець 24-го, початок 2025-го року. Ну що можу сказати? Нам буде більше контента, щоб пообсмакувати, пообговорювати. Ну, власне, на цьому і все. Дуже дякую вам за вашу підтримку, ваші коментарі і лайки. Не забувайте сяяти яскравіше за різдвяну ялинку. Ну і всім па-па!